Зараз ми з вами трохи заглибимося в загадковий світ, що ховається за дверима операційної. Та таємничість, яка навіює, мабуть, на кожного натхненного абітурієнта на вступ у світ хірургії. І ось я вам трохи відкрию завісу таємниці, допоможу вам зробити перший крок до своєї мрії. Зараз ми знаходимося на кафедрі загальної та військової хірургії. Ця кафедра буде вас супроводжувати, починаючи з третього курсу до завершення вашого навчання. Хірургія спочатку навчить золотим правилам асептики, антисептики, яким чином допомогти хворим при вивіхах, невеликих травмах, накладанням пов'язок, те, що стане в нагоді завжди і кожному. І з кожною сходинкою ви будете підніматися все вище і вище, починаючи вивчення заболоторних операцій, такі як видалення атером, ліпом, і доходячи до грандіозних оперативних втручань різного рівня складності. І найголовніше для кожного студента, що наші знання, які ми отримуємо в межах навчального класу, в шостому курсу, як і я, ви будете втілювати з практичної точки зору, асистуючи в операційних, не чекаючи на інтернатуру. Пірієва Світлана, медичний факультет, шостий курс.